Голова Дніпропетровської обласної ради Святослав Олійник заявив, що достовірність офіційної статистики області по захворюваності на COVID-19 викликає питання. Є підстави піддати сумніву результати ПЛР-аналізів, які проводить обласний лабораторний центр. За даними на 12 травня, лише 5% пацієнтів, яких лабораторно підтвердили коронавірус, звернулися до медичних закладів із симптомами хвороби. А понад 80% людей перевірили через те, що вони мали контакти з хворими. Наразі у багатьох підтверджених на хворобу немає жодних симптомів. Навіть у тих, хто лікується у медичних закладах. Щоб перевірити інформацію, обласна рада ініціювала проведення аналізів на наявність антитіл. Дослідження дадуть змогу дізнатися про фактичну кількість пацієнтів, які дійсно перехворіли на COVID-19. Причини недостовірності статистики буде з'ясовувати спеціальна комісія. Є дві методики, одна там більш совершенна, друга менш совершенна, це у них там абревіатури определені. Приезжают такие же точно реагенты, как вот на ПЦР-тесты, вы их тоже видели, и исследованием крови выявляются антитела в крови, которые, то есть они точно показывают, что человек действительно болел определенной инфекцией, и на эту инфекцию у него выработались антитела. Мы являемся в том числе одной из инстанций, которая выдает официальную информацию. Я уже сейчас говорю о том, что вся информация, в том числе, которую давали мы, она некорректная. Она некорректная, и исходя из тех данных, которые я вам только что показал, рассказал. И я уверен, что в масштабах государства необходимо срочно делать ревизию всех этих лабораторных исследований. По разным причинам эти цифры могут быть далеки от истины. По разным причинам. Это и недостаточная компетенция, это и специфические реагенты. Может быть, где-то умышленный характер имело место какие-то, надо тоже это расследовать.